сесія була включити порядок денний, оскільки така було багато звернень. Вчора проводилась голови адміністрації нарада з деканами різних професій в районі. Включити порядок денний рішення про заборону діяльності Української правовірної репетиторської церкви на території Злочинського району. Ставлю на голосування, включити порядок денний питання. Хто за? Дякую. Депутати, у нас вже протягом довгого часу на Золочівщині діє таке угрупування догнавлівців. Це група, яка є в греко-католицькій церкві, вона екскомунікована, бо вони колись були в монастирі, оселян, і багато людей їздили, наче в підвірці, слухали ті науки. Але бачимо, що ця організація у нас скомпрометувала і багато людей попали під вплив тої організації. Це є, значить, церквою заборонена, хоч вони називають себе значить, Українська правовірна греко-католицька церква. Ось. Це є, можна сказати, похідна якоїсь руського міра. Тобто ці різні методи впливу людей, які є зараз на маси, у нас Західна Україна більш релігійна, і вони через цей вплив хочуть обійти власне людей, взяти під свій контроль і мати вплив через людей, щоб робити різні заходи, такі речі. Тому греко-католицька церква просто йде доводить до відома, бо в нас є і православна церква, Київський патріархат, автокефальна, але ми є християнські організації. Взявши до уваги, що сектантські угрупування Антоніна Довгнала, котре незаконно іменує себе Українською правовірною греко-католицькою церквою, розпалює ідею ювенальної юстиції, публічно виступає проти вступу України в ЄС, закликає до руського міра, враховуючи звернення 28-ї сесії 6-го демократичного скликання Львівської обласної ради від 18.03.2014 року, колективне звернення мешканців вулиці Вокзальної в місті Золочі від 01.10. 2013 року, численні усні звернення священнослужителів Української греко-католицької церкви, протокол постійної депутатської комісії з питань культури, освіти, охорони здоров'я, національного відродження, молодіжної політики, туризму, партнерства громад від 19.03.2014 року, керуючись статтями 25, 26, 46 закону України про місцеве самоврядування в Україні від 21.05.2007 року. Власне, ці пункти, вони, власне, доказують те, що ця організація, вона є недопустима, щоб у нас були. Бо, так як до мене приходять багато людей, які звертаються, просять про поміч, от дитина попала під вплив тої організації. Що ви можете очікувати, помолитися, щось зробити? Я кажу, покличте мені тих ваших дітей. Вони не хочуть йти, кажу. Вони є зомбовані. Якою силою це діється? Міте, є, ми знаємо, що є гіпноз, але є різна психотропна, різна зброя, яку використовують для того, щоб мати вплив на людей. Тому ми просимо, щоб заборонити на території міста і району будь-яку діяльність цього сектантського угрупування Антоніна Довгнала, яке незаконно іменує себе, власне, Українська правовірна греко-католицька церква. На днях минулого четверга, 15:10 вечора, була передача, яка показувала їхню діяльність і ті факти, які свідчать про їхню діяльність. Я думаю, що всі люди грамотні і слідкують за подіями, які відбуваються. Просимо також Золочівської правовірної юстиції, а також клопотання перед прокуратурою ініціювати проведення перевірок відповідними службами таких організацій, як батьківські управління, відділення і банку повернення додому, який благодійний фонд
повернення додому в селі Кругів. І, власне, якщо виясниться оці всі речі, що говориться, я думаю, що ми зацікавлені в тому, щоб наші діти не попадали під вплив, бо ми є всі християни, і тому не хочемо допускати, щоб якісь агенти Кирила з Москви керували і церквою, і нашими дітьми. У мене є така книжка «Група догнарівців. Анатомія сектантства». Тут є багато фактів, які свідчать, куди вона звертається. Вони критикують нашу владу, єпископів, священиків, клятви насилають, а пишуть листи президенту Медведєву ще колись. Тут пишуть також до Кирила і називається «Ваше священство, о, русини, достовірна жива частина руського міра». Ми знаємо, що руський мір робить на сході України, як вони роблять провокації, бачимо кожен день, які заворушення. Так що, якщо є заворушення там, то в нашому регіоні йде через такі секти, робляться ці заворушення. Я знаю, що багато з вас є люди, які знають, як роблять агітацію тих наших таких хлопців, молодих, по 20 років, які ще в інституті вчаться, дівчат залучають, щоб там вести якісь, їм ніби підсоблювати, там надрукувати, написати, потім начитку зробити, обіцяють, що ви будете отже священниками, ви вас будете тут проводити людьми. Бійте, я вважаю, що це є злочинна дія. І думаю, що слідчі органи чи прокуратура, вони, як досвідчився в тих справах, я думаю, що висновки зроблять і захистять наших християн від тих злочинних дій, які робить Богнавець. Слава Ісусу Христу! Попробується на розгляд депутатів проект рішення по даному питанню про заборону діяльності української правовірної Рахунковської церкви на території Золочівського району. Взявши до уваги, що сектантське поховання Антоніна Догнала потреба закону існує, іменує себе іменем Української правовірної Ортодоксальної церкви, розпалює ідею ювенальної юстиції, публічно виступає проти вступу України в ЄС, закликає до руського міра, враховуючи звернення 28-ї сесії 6-го депутатського скликання Львівської обласної ради від 18.03.2014 року, колективне звернення мешканців вулиці Вокзальної міста Долич від 1.10.2013 року, численні усні звернення щодо Української Ортодоксальної церкви, протокол Постійної комісії з питань культури, освіти, охорони здоров'я, національної дорожньої молодіжної політики, туризму, партнерства, громад від 19.03.2014 року, керуючи статтею 25-26-46 закону України про місцеве самоврядування України від 21.05.1997 року, сесія Верховної Ради вирішила перше заборонити на території Золочівського району будь-яку діяльність сектантського угрупування Антоніна Догнала. Потреба закону іменує себе Українською правовірною Ортодоксальною церквою. Друге, звернутися до Золочівської районної прокуратури щодо ініціювання проведення перевірок відповідними службами району, Золочівської районної громадської організації «Батьки України» та відділення благодійного фонду повернення додому у селі Кругів на відповідність їхньої діяльності вимогам чинного законодавства та статутів. Третє, контроль за виконанням даного рішення покласти на постійну депутатську комісію з питань освіти, культури та національного відродження. Прошу голосувати, хто за? 41. Дякую. Хто проти? Утримався. Немає. Рішення прийнято. Золочів.net